Роман має 35 років трудового стажу. За 10 років чоловік збирається на пенсію. Хвилюється, щоб дані з трудової книжки не загубилися в державних онлайн-базах. Я боюсь, що він взагалі десь загубиться. Брався справку пенсійному, тільки в електронному. До 2000-го в них немає моїх відрахувань. Відправити звичні паперові трудові книжки назвали ще історії. Хочуть в уряді. Мовляв, на зайву канцелярію держава щороку витрачає до 100 мільйонів гривень. А дані про трудовий стаж українців з 2000-го вже є в онлайн-базах. Саме цю інформацію використовують, коли нараховують пенсії та соцвиплати. Натомість дізнаватися про те, де і скільки ви працювали до 2000-го року, і держава, і роботодавець буде з тої ж таки паперової. Трудової. З неї дані заноситиме сам працівник або установа, де він працює. Коли Мінсоц розраховує там пенсії або якісь інші пільги, за цими даними вони використовують в першу чергу цю центральну базу. А те, що раніше 2000 року, це розраховується з цих трудових книжок. Нічого не загубиться, звісно. Тобто, якщо у вас є стаж до 2000 року, ви показуєте цю книжку. Якщо після 2000 року, будуть використовуватися електронні відомості. За нововведення виступають фахівці з управління персоналом. Погоджуються, що паперові трудові вже віджили своє. Однак, хто заноситиме дані до онлайн-реєстру, які відсутні в пенсійному фонді, працівник чи роботодавець, поки що, кажуть, незрозуміло. В ініціативі говориться про те, що це людина зможе робити самостійно, тобто, входячи через свій особистий кабінет, вносити свій стаж, так, який, я думаю, має затверджувати роботодавець. З ним повинен бути зв'язок. Момент ось цього контакту, комунікації з роботодавцем поки що не 100% зрозумілий. Якщо законопроєкт ухвалять, роботодавець не буде зобов'язаний вести і заповнювати трудову. Дані про місце роботи можна буде самостійно записувати в електронному кабінеті пенсійного фонду. Якщо ми будемо говорити про фактично пенсійні справи, то вони на сьогодні сьогоднішній день достатньо добре захищено. Використовується електронний цифровий підпис або інші способи ідентифікації. І тільки в цьому випадку ти маєш доступ до свого пенсійного кабінету. А от фахівець з питань кібербезпеки Андрій Перцюх у надійності державних електронних систем сумнівається. Каже, дані можуть атакувати хакери. Пригадує вірус NotPetya, від якого у 2017-му постраждали, зокрема, дані Укрпошти. Чому не розглянути зворотній бік питання? Чому Україна не може мати в себе носій інформації. Це буде може включати собі і питання, які розглядаються в e-health, да, які зберігатимуться там. Це і питання, тобто медичні дані людини. Це і питання, що стосується його пенсійного забезпечення. Це може бути якийсь cloud storage, де він буде зберігатися, або це буде власний там носій інформації, який буде зберігатися вдома. У Кабміні запевняють, дані про стаж українців будуть надійно захищені. Анонсують, якщо депутати підтримують законопроєкт, трудові книжки підуть в історію вже до кінця 2019-го. Ганна Рибалка, Анна Несевра, Михайло Третяк та Олексій Іванченков. 5-й канал.